Кримінальна відповідальність для журналістів і санкції проти збиткових ЗМІ. Офіс президента своїм наказом ініціював зміни в медіазаконодавстві. Днями про обриси таких модифікацій говорили міністр культури Володимир Бородянський і голова профільного комітету Ради Олександр Ткаченко. Ішлося про потребу запровадити обмеження для ЗМІ, які не приносять прибутку. А журналістам запропонували фіксувати накази редакції при висвітленні новин. На підставі таких заяв кореспондент отримував би винагороду та захист, а власники і керівники медіа потрапляли б під санкції. Ми вважаємо, що це надзвичайно тривожні ініціативи, які зараз вже освячує президент своїм указом, бо ми все ж таки чекаємо не кримінального погрожування і податкових перевірок для засобів масової інформації і журналістів, а ми все-таки чекали, що пріоритетом був би це боротьба з безкарністю, захист журналістів від атак і різноманітне економічне стимулювання українських засобів масової інформації. Влада має створювати умови, щоб не були збитковими ЗМІ, а не в бідній або найбідніші в Європі країни приходити і добивати ті медіа.